З нагоди 99-го дня народження Одеської кіностудії свою роботу відновив музей освітлювальної та операторської техніки. Потрапивши сюди, ви буквально перенесетесь на знімальний майданчик минулого століття. Ми не стільки розказуємо об історії кіностудії, скільки показуємо технологічну сторону кінопроизводства. У нас существует несколько роздільних комнат, посвящених різним цехам. В частності, одна із комнат – це робоче місце начальника операторського цеха, де можна об історії цеха розказувати, і історії кінопроизводства до самої кіностудії. Много фотографій там і Тимченка, і Веры Холодной, і каких-то фрагментів робочих моментів з різних картин, де стоять старі камери, де стоїть одна із тележок. Поскольку это операторский цех, раньше был отдельным от осветительного цеха, то и часть аппаратуры. Мы поставили узкая тележка под названием «Малышка». Она удобна была снимать в интерьерах, потому что проемы дверные могла проехать. А в павильоне использовалась уже более широкая, стационарная. Експозиція відображає вікову історію кіновиробництва в Одесі. У шести залах понад 1000 унікальних екземплярів, які можна побачити вже з 23 травня. До речі, це не всі подарунки до майже ювілею. Заходи, які заплановані, вони починаються майже зранку, з 12-ї години. Ми відкриваємо в першу чергу, це у нас виставка ретро-автомобілів. Ми започатковуємо, сподіваюся, щорічну виставку «Одеса Ретро Car Fest», яка буде проходити на Одеській кіностудії. Крім того, ми завтра запрошуємо всіх на офіційні вже екскурсії в музеї Тимченко.